Денис Казанський – журналіст, родом із Донецька, головний редактор сайту «Східний варіант» та член тристоронньої контактної групи в Мінську. Захищаю інтереси України передусім. І, звісно, інтереси своїх земляків, інтереси Донбасу, а їх інтереси регіону, на мій погляд, на моє глибоке переконання, є в тому, щоб Донбас був частиною єдиної України, тобто цивілізованої, визнаної держави, а не чимось тим, чим він став зараз. Зараз його перетворили на клоаку. Такий захід спілкування у форматі діалогу на восьмому причалі відбувається вперше, каже модератор зустрічі Микола Капацина. Саме на його запрошення Денис Казанський приїхав до Миколаєва. Внаслідок карантинних обмежень ми не можемо зробити великого свята, проте ми запросили дуже відомого топ-блогера України, який переймається проблемами Донбасу, поспілкуватися стосовно проблем війни та миру в Україні. Обговорювали політичну та дипломатичну боротьбу з країною-агресором, територіальну цілісність, війну та мир. На зустріч, що тривала півтори години, зібралось близько 100 людей. Серед них – учасник антитерористичної операції Олег Кравець. З Денисом чоловік знайомий особисто, каже журналіст, допомагав йому у зборі підписів проти затоплення Бузького гарду. Його патріотична позиція, як людина, яка особисто є виходцем з Донецька, дуже приємна. Приємно те, що саме виходці з Донбасу можуть сьогодні піднімати голос на ці питання. І те, що він є сьогодні членом цієї тристоронньої групи, це також, знаєте, ну, надає якихось певно надію на те, що там є люди, які дійсно відстоюють наші позиції. Такі зустрічі необхідні для миколаївців, каже бізнесмен Дмитро Фалько. Найбільше, говорить, його вразили розповіді про те, як на Донбасі вмирали підприємства та інфраструктура. Людина, яка є членом тристоронньої контактної групи, вона є першоджерелом. Він бачить всі ті процеси. Адже так багато шириться дезінформації, великий потік пропаганди лється на людей. Насправді важливо, щоб кожне слово Денису було донесено далі. Всі, хто його почує сьогодні, в них структуруються знання в голові. Він наводить приклади, чому в них так відбулось. Люди були менш активні, невпевнені тощо. Добре, що активісти Миколаєва вчасно свого часу згорнули наметові містечка і захистили місто. Головне, що має вийти слухач після зустрічі, каже Денис Казанський, не піддаватись фейкам інформаційної війни та об'єктивно оцінювати все, що відбувається довкола. Якщо у когось є ілюзії, да, тут ще залишаються такі люди, у яких були ілюзії, що там ці всі проросійські, скажімо так, течії, да, їм щось принесуть, якийсь позитив. Я просто хочу на прикладі Донбасу показати, що це шлях в нікуди. І тут я готовий нескінченно наводити приклади і вказувати на конкретні факти, які доводять це, що якщо кудись приходить «руський мір», так званий, то там будь-який розвиток зупиняється. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.